Парі матч. Грають вони. Перемагаєш ти. Телеканал «Експорт» вітає вас, друзі, на матчі чемпіонату української хокейної ліги «Перематч» між Краматорськом та Маріуполем. Костарів повертатися назад. Дробляти у захисті. Що його партнери і роблять, але бачимо зміну проводить Сергій Вітер. І трошки невчасно він це робить. Тому що на швидкості вриваються краматорці у зону суперника під час зміни у своїх візаві. Іван Золотухін користується цією золотою нагодою. Здається, все ж він закидав. Ні, не він, помиляюся я. Він, саме він кидав ось тут. І вже на добиванні вдало відіграє Руслан Ромащенко. Чи не помиляюся. Так, від Руслана Ромащенка шайба проходить під чутками Владислава Дмитрієва. Кидок і гол. 2-0. Використовують дуже швидко підопічні Павла Мікульчика свій шанс. Бачимо, хто закидає. Капітан Краматорська Микола Столяренко. Замкнув він передачу. Не обробляв шайбу, просто в один дотик. І обігрує Владислава Дмитрієва. 2-0. Сергій Вітер тут в шоці досі з того моменту. Те, що шайбу пропустила його команда, це лише накладається на те, що було до цього. Саме вилучення Корчоха. Він не розуміє, за що воно було. Це ще раз. Так, чудово підстало на Кучка Миколою Столяренком. Тож 2-0. Бачимо заруба, яка на п'ятаку. У Дениса Караваєва не зарахована. Чуємо ми. Немає взяття воріт. Таке рішення приймають арбітри. Потрібно навпаки наздоганяти суперника. Тут ще вилучаєшся. Кидок і гол. 2-0. Використовують дуже швидко. Підопічні Павла Мікульчика свій шанс. Бачимо, хто закидає. Капітан Краматорська Микола Столяренко. Замкнув він передачу. Не обробляв шайбу, просто в один дотик. І обігрує Владислава Дмитрієва. 2-0. Сергій Вітер тут в шоці досі з того моменту. Те, що шайбу пропустила його команда, це лише накладається на те, що було до цього. Саме вилучення Корчоха. Він не розуміє, за що воно було. Це ще раз. Так, чудово підстало на Кучка Миколою Столяренком. Тож 2-0. Кидок є! Скорочення відставання від Маріуполя. Непогану атаку провели підопічні Сергія Вітера. Думаю, ще раз цей епізод. Вислизнула шайба з обіймів Караваєва. Зараховано взяття воріт. І
закидає Маріуполь. І зрівнює рахунок за 3 хвилини до кінця третього періоду. 2-2. Микита Коваленко. Сьогодні цей хлопець був доволі активним. Сьогодні він був активним, у нього були нагоди. Ну і ось черговий свій шанс він використовує. І в такий необхідний для команди момент. Тут Павло Мікульчик, звичайно, засмучений. Ну, чудовий постріл від Микити Коваленко. Там під пахвою, здається, шайба проскочила у Дениса Караваєва. Дивимося ще раз. Ні, тут навіть між щитком і пасткою. Краматорцями. Кдок і є взяття воріт. Краматорська, який тепер вже грає за Маріуполь. Спробує відзначитися у воротах Караваєва. І як же ж красиво він це робить. Гліб Кривошапкін. І закидає Гліб Кривошапкін. Щойно хотів сказати, що цей хлопець має сталеві нерви. І це він демонструє, а також демонструє... Ні, Денис Караваєв рятує свої ворота від пострілу Костарєва, і Краматорськ перемагає. Парі матч. Вривайся в зарубу.